66 депутатів, 14 питань і безліч виступів. Це остання сесія облради чинного скликання. В очікуванні невідомого депутати намагалися скористатися будь-якою можливістю, аби проявити власну ініціативу. Більше розповість Ірина Шевчук. Останнє пленарне засідання розпочало шанування хвилиною мовчання пам'яті депутатів, які передчасно пішли з життя. Далі обранці перейшли до виступів охочих. Дякували, перепрошували та гнівались. Особливу увагу приділили колапсу, який стався в області через догоду цими вихідними. Всі ви знаєте, що в неділю відбулася надзвичайна подія налипання мокрого снігу. І це показало, що наша енергетика повністю не готова до цих викликів, а зима тільки починається. Шановні, ми дві сесії назад приймали рішення заслухати тут голову управління Чернівціобленерго підготовку до зимового періоду. Чому не виконано дане рішення сесії? Депутат пригадав, що попередні голови адміністрації та керівники комунальних служб самі виїжджали на місця надзвичайних подій, аби тримати ситуацію під контролем. Вчора ці громадяни телебачення, помічники депутатів Верховної Ради дзвонять до голови адміністрації, дзвонять до начальника РЕМа, що приїдьте сюди, поясніть, ви ж відзвітували, що все нормально. Ніхто не приїхав, машини відпущені, всі зайняті, у нас всі стали царями, у всіх корони на голові. За ці два роки, що зараз робиться, пішла повна анархія. Я не знаю, чому не реагує адміністрація. Зрештою відреагували. Представники ОДА та Обленерго прозвітували про здійснену роботу та визнали, усьому виною є брак матеріальних ресурсів, пообіцяли виправитись. Після виступів депутати таки взялися за порядок денний. Резонансним вкотре стало питання про представництво владних органів у поліцейській комісії. Поки не зрозуміло, хто це має бути. Потім ми повинні зрозуміти, що якщо ми не відрядимо рішенням цієї сесії двох людей, значить ми не відрядимо взагалі. Розуміти розуміють, але зорганізувати сидіти згоди депутатам таки не вдалося. Рішення не прийнято. Ми пройшли, питання знімається. Надійшли згоди депутати і щодо питання про день вишиванки, земельного та депутатських звернень. Натомість вирішили нагородити Георгія Березовського званням почесного громадянина Буковини. Традиційно на сесію облради прийшов народний депутат Іван Рибак. Він розповів про те, як Кабмін перешкоджає роботі лісгоспів Буковини. Через бездіяльність Кабінету міністрів і структурних підрозділів Кабінету міністрів, таких як митниці, таких як лісагентство, на сьогоднішній день, по суті, протягом останніх 6 днів у нас на митницях відбувається накопичення лісом продукції, яку виготовили наші підприємці, і по суті зриваються міжнародні угоди. За словами нардепа, це загрожує. Ненадходження валюти до України, відповідно, це може і бути ще серйозні наслідки мати, а саме і банкрутство підприємств, якщо це буде продовжуватись і мати такий системний довгий характер. Тому депутат звернувся до керівників області, аби вони не закривали очі на цю проблему. У той час пролунав останній дзвонок для депутатів Чернівецької облради 6-го скликання. Ірина Шевчук, Роман Палатик, Чернівецький промінь.